співали, і так всього було багато, що, не знаю, напевно, ми стомились, так? Ну, от так говорять справжні артекісти, як вони можуть стомитись. Так стомились чи ні? А хто ні, підніміть руку. А хто да, не питаємо. Ну і чудово, ніхто не стомився, значить, можемо продовжувати. Зараз на цій сцені з'явиться учасниця колективу Шахерезада, яка вже була на цій сцені. Як ви думаєте, хто це буде? Хто? Аю Побіла? Ви вже пізнаєте її? Ну що ж, дійсно, це буде вона. На цій сцені знову ж таки Розан Іспаньолі зі своєю піснею. Зустрічайте.